Жакети лакеїв, сукні імператриць та фраки дворянських вельмож. В одній з кав'ярень Кропивницького для гостей відкрили імпровізовану гримерку. У гардеробні почепили сценічні костюми, в яких актори місцевого театру грали у виставах та мюзиклах. Які наряди відвідувачі кафетерію можуть вільно приміряти та зробити собі фото на пам'ять? Чи користується популярністю театральний дрес-рум в клієнтів, знає Володимир Іванченко. Ірина працює журналісткою, пише новини для інформаційних сайтів. Аби зарядитися енергією, щоранку не відмовляє собі у каві. Я взагалі кавоманка, і якщо я не вип'ю зранку кави, то все пропало. Та вабить жінку в закладі не тільки ароматна кава. Про те, що для клієнтів тут створили театральну гримерку, випадково почула від друзів. От і собі вирішила перевтілитися в шляхетну аристократку. Не тоді я народилася. Дуже гарний. Не знала, що зелений мені так пасує. Прям зірочка. Останній штрих після примірки – костюмоване селфі на згадку. Зараз буду дивувати своїх підписниками чудовими фото. Адже не можна, щоб люди не бачили ось таку красу. Володимир – власник кав'ярні. Говорить, в їхньому дрес-румі більше десятка костюмів. Тут і середньовічні жіночі сукні, і кардинальські піджаки. Є навіть елегантні капелюхи. Усі наряди належали акторам місцевого театру. В них театрали виступали на публіку. Тепер же костюми може приміряти кожен охочий відвідувач. І тим самим ми хочемо популяризувати культуру відвідування театру. Ми дуже говоримо тією ідеєю і тим запалом, щоб люди розвивались духовно і культурно. І саме через стіни театру, через сцену цього можна досягти. Гримерку відкрили тиждень тому. Креативна ідея спрацювала на відмінно, адже гостей в кав'ярні побільшало в рази. Коли в нас з'явилася гримерка, стало більше відвідувачів. Люди приходять, цікавляться і роблять фотографії, селфі і викладують в інтернет. І за цього ми популяризуємо своє кафе. Щомісяця шафу з костюмами в кав'ярні оновлюватимуть. Найвдаліші образи гостей публікуватимуть на сторінках закладу в соцмережах. Володимир Іванченко, Ігор Федшишин. Новини «Правда тут».